Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні хочу прочитати історію, яка навчає нас не відступати від Божих принципів у нашому житті. І ці юнаки, ці чотири, їм Бог дав знання, розум і мудрість в усьому книжному, а Даниїл був обізнаний в усякому видінні та снах. Доля Даниїла, седраха Місаха і Авденаго у Вавилонському полоні могла б скластися й по-іншому. Якби з самого початку Даниїл не поставив у своєму серці, щоб він не осквернився столом царя та вином його напоїв. Дотримуючись Божих принципів, навіть у ворожих обставинах, ми даємо Богові основу благословити нас. Як написано У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Ці юнаки завдяки вірності Божим принципам. Перевершили всіх заклиначів та ворожбитів у царстві, І їхнє благословення було у малому, але Бог поставив їх над великим. І ці юнаки, ці чотири їм Бог дав знання, розум, мудрість в усьому книжному, а Даниїл був обізнаний у всякому видінні та снах, У всякому слові мудрості та уміння, які випитував у них цар, він знайшов їх в десятеро розумнішими. За всіх законачів і ворожбитів, що були в усьому його царстві. Друзі. Благословення у майбутньому залежить від Божих принципів, що закладені на початку шляху. Давайте будемо закладати міцний фундамент для благословень Божих. Алілуя!